випускники. Між степами, між лісами, тільки вийдеш за поріг, пролягають перед нами просто тисячі доріг. На яку із них ступити, щоб удача принесла, щоб в житті у світлім жити, і щоб доля розцвіла. Доле, будь до нас прихильна, хай в житті, дай в житті дороговказ, щоб була в нас воля вільна, сонце сяяло для нас.